У приміщенні Знам'янського гуманітарного центру троє чоловіків роблять заготовки для окопних свічок. Ріжуть картонні ящики на смужки. Для виготовлення окопної свічки згодиться будь-яка банка з-під консерви, показує переселенець Харківської області Віктор Латенко. З гороха, з свинина і тушонка, буквально всі категорії, всі формати ми беремо, все відрізаємо, загибаємо, виходить стандартно. Віктор Латенко працює тут з травня. Я 2 місяці був в окупації, було дуже трудно, не боязно, було трудно взагалі. Тому з перших днів я сюди прийшов і допомагаю, треба, це необхідно. От вся мотивація. До виготовлення свічок долучився Ігор Лебединський з Запоріжжя. Він живе там, дружина евакуювалась у Знам'янку. Я в відпуск приїхав до жінки. Для швидкого скручування картону мають такі пристрої. Я його скручую, патрон бумаги, вставив в фітіль, щоб виступало, і закручую. Треба накручувати, щоб воно було плотно. В ці пори попадають воск і з цього робота свічка. Потім беру і знімаю з цього станка, вставляю в банку, і свічка готова. Заливаю тепер парафіном. В цій коробці готові для відправки свічки. Після заготовлення свічі приходить чоловік, забирає, повністю загружає це все в машину, відвозить додому, в чайник, або як він розтаплює до жидкості, до великої температури, заливає кожну свічку, вже свічка коли готова, привозять і де, яку, ну, куди треба відправити, по цьому заказу йде відправлення. Матеріал для виготовлення свічок приносять місцеві жителі і купують за гроші благодійників, каже керівниця центру Наталія Тишкевич. Нам приносять бляшанки, приносять школи, інтернати, приносять просто люди. І приносять як вже вторинний парафін, залишки від свічок. Ну так, і ми оголошуємо періодично збір коштів і закуповуємо парафін. Вони виручають хлопців, тим більше зараз ми дуже раді, що йде наступ. Хлопці просуваються, вони не встигають облаштовувати позиції, і в цей момент дуже виручає окопна свічка. Вона дає змогу закипятити воду, тобто, ну, принаймні, зігріти і руки, і гарячу трошки їжу прийняти. Каже, одна така окопна свічка горить 6-7 годин. За день їх роблять понад сотню. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.